Привіт, друзі! І поки ми сьогодні будемо прогрівати автомобіль, я хочу вас ввести в курс сьогоднішньої серії і нагадати, що в кінці минулої серії я вам показав Ланос чорний, який сказав, що буду продавати за 2000. Так от, у мене питання до всіх. Чому, коли цей Ланос стояв більше тижня за 2000, нікому не було до нього справи? Ну, були дзвінки, типу, ми далеко знаходимось, так би забрали. Ну, коротше, ніхто не приїжджав дивитися. Як тільки я почав щось з ним робити, розбирати, фарбувати, там, робити його дорожчим, всі почали дзвонити, продай Ланоса, нам такий підходить, не треба з ним нічого робити. А що я вже? Я вже його розібрав. Як я можу зібрати назад його, коли вже там деталі фарбуються, коли вже там частина замовлена? Куди я це все буду дівати? У будь-якому випадку виходить, що мені треба доробити його до кінця. Про що сьогодні і відос про перетворення Ланоса, як ми його будемо робити. Ну і потім вже продавати, але вже не буде такої ціни, не буде в 2000 доларів, буде трішечки дорожче. Тому, друзі, це відео я знімаю вже на другий чи на третій день цих переробок. Деякий об'єм робіт вже виконано, і сьогодні в серії ви все це побачите. Тому бажаю вам приємного перегляду. Їдемо в гараж, і я вам показую і розказую, що ми будемо робити, що ми вже зробили, ну і які плани на цей Ланос на майбутнє, що ще треба буде доробити. Друзі, а якщо ви шукаєте для себе автомобіль з Америки чи Європи, раджу вам використовувати сервіс CarVertical, який знає все про ваше майбутнє авто і навіть більше, ніж сам власник того авто, який вам буде його продавати. Тому що, замовивши звіт в CarVertical, ви можете дізнатися, чи скручувався пробіг, всю історію обслуговування, чи була машина в ДТП, а якщо і була, то фотографії з місця пригоди, ну або фотографія з аукціону, на якому вона продавалась, в якому стані вона продавалась, чи працювала на таксі, чи взагалі машина була утоплена. Посилання на CarVertical залишу в описі під цим відео. Також буде промокод «Наш гараж» зі знижкою 20% на послуги цього сервісу. Показую по косякам, які ми будемо сьогодні виправляти. Ну, перше, це ми бачимо ось це крило, яке воно ось таке кривеньке. Ми його сьогодні підстукаємо, підшпаклюємо, щоб ось ця частинка передня у нас виглядала рівною. По капоту не знаю, може якусь мухобойку сюди зробити. Ну, щоб робити конкретно щось тут шпаклювати через ось такий маленький косячок, я не бачу сенсу. З цього боку теж така сама історія, як з того боку. Ось це крило, ми його зараз будемо відкручувати, забирати. І ще по цьому крилі є ось тут рижики. Їх теж треба буде зачищати, чи взагалі в мене є ідея, не те, що ідея, а просто взяти і замінити це крило. Воно коштує 1000 гривень, я знайшов нове. І просто його перефарбувати і встановити. Також будемо дивитись по нашому бюджету, наскільки все це зайде у нас далеко. Далі будемо знімати тонування, ось це фіолетове, яке вигоріло, і ставити сюди нове. Третій етап. У нас ось такі карти, їх треба зробити в один колір. Похімчистити. Показую у цьому гаражі, бо тут не дуже багато світла. Тому тут нічого ми робити і не будемо. Просто зараз я приїхав для того, щоб показати вам, які тут косяки. Ну, кришку поки що чіпати ми не будемо. Кришка то хай вона залишається, тут проблем сильно нема. Що у нас по арках? По арках тут таке нормально, в принципі. Ото треба зробити два крила, найголовніше. І тоді вже щось у нас буде видно. Якщо вийде два крила, то вийде і все інше. Розібрали повністю передок, і що ми бачимо? Ми бачимо те, що нам навіть не треба буде крила знімати, я так думаю, тому що, щоб їх вивести під фари, щоб було все по зазорчиках, то краще, щоб вони зараз стояли тут. Зараз беремо, трішечки підстукуємо, вставляємо фару, вирівнюємо ось цей кант, зчищаємо фарбу і будемо підшпакльовувати. Тут також небагато, але все ж таки треба вирівнювати. Але почнемо робити з цього боку, тому що це крило більше живе, а з тим крилом я ще не впевнений, будемо його міняти або шпаклювати. Але побачимо, як воно зараз піде взагалі, весь цей процес.
Так, його тут щось тут вже робили, підстукували, вирівнювали. Патлівочка у нас вже підсохла, а поки вона підсихала, я вже відкрутив ті карти. Ось ми бачимо, як вони у нас пішли від сонця, повигорали, і вже це ніякою поліролькою не прибирається. Тому, по-перше, ми подивимось. Так, зараз ми від'єднаємо тканину, вона від'єднується, ми її окремо похімчистимо нормально з керхером. А самі карти, завтра приїде фарба, ми їх пофарбуємо фарбою по пластику у точно такий колір, як воно і було, але тільки у нас тепер буде однотонна і без ось таких ось візерунків. Ззаду більш-менш нормально, тому що ззаду менше всього їздили, напевно. І ще у нас кінець акуму прийшов, бачимо, у нас ось таке негарне, у нас можна якось зачистити, пофарбувати, але подивимось, що у нас морда, вся завод, все тут рівнесенько, телевізор рівнесенький, що з одного боку, що з іншого, я там розбирав, показував. По мордасам було щось таке, як то кажуть, незначне, дуже незначне, тому що бампери ось тут на місцях, оці ось коцьки невеликі такі по крилам залишаються, але ми їх зараз приберемо, і я вже майже виставив по зазорчику. Ось тут треба буде піддавити трішки, але то перед тим, як будемо вже фінішно шпаклювати, все це виставимо, і тоді вже зробимо в ідеал, можна так сказати. Ну, значно краще, аніж то було. Це крило ми врятовуємо, будемо фарбувати, знімати. Я вже почав знімати, це я зняв. Дивіться, до речі, тут все у нас ціленьке, не гниле і ще оброблене було з заводу. Пороги переварені, ось цей шов тут видно, але також тут все оброблено, все ціле. Коротше, стан самого скелету цього автомобіля дуже добрий. В принципі, тут все так само, не порвано, все чітко. По крилу знайшов за 650 гривень, беушне, але ціле, повністю не ржаве. Хоч так його треба рихтувати, і це все займе купу часу, тому що тут рижики, да, і взагалі воно трухле таке. Ну, наскрізь нема дірок, але, коротше, поміняю кришку клапану. На одній тій самій розборці знайшов кришку клапану і нове крило, яке треба буде перефарбувати. До речі, морда вся ціленька. Хто, якщо буде там питати, я не знаю, показував чи ні, все ціле, лонжерончики, підсилювач навіть не ржавий, можна так сказати. Ну, коротше, стан тачки. З тим розрахунком, що за такі гроші тільки трупаки. Зараз ми будемо завершатись, це все складуємо, прибираємо і чекаємо, коли прийде нова клапанна кришка. Ну, вона не те, що протікає, вона ось тут десь тріснута була, я бачив, тому замовили нову, ну і крило. Ланус, то, напевно, найкраща тачка, у якої дуже швидко знімається скло для того, щоб її перетонувати. З одного боку, але з іншого боку, заднє скло, воно дуже випукле і його найважче тонувати. Його чіпати не будемо, тільки хочу переклеїти оцю фіолетову частину з одного боку, з іншого. Заберу додому і там все добренько зроблю. І щоб нам зняти скло, нам треба відкрутити ось тут два таких шурупчика. Перший, другий. Все. Все, що залишається зробити, це може навіть вийде однією рукою витягти скло ось однією рукою і точно так само встановити назад. Ясна річ, що воно вигоріло, але якщо ми будемо робити тачку у нормальний стан, то я думаю, що тонування виду їй додасть. Рубінове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі. Звуться вище неба, брат і сестра, догорить багаття вечірня пора.
приїхали вже в мій гараж і зараз будемо тонувати скло від Ланоса. А перед тим, як це робити, нам треба зняти старе тонування, і воно настільки вигоріло, що коли воно знімається, а точніше воно майже не знімається, треба його дуже добре прогрівати, і воно маленькими лоскуточками тільки сходить. Тому ми зараз трішечки вімкнули мозок і зробили ось таку приспособу. О, бачите як? У мене була зламана викрутка, шматочок леза ми до неї приварили, і зараз я вам покажу, як це все робиться. Дуже швидко, набагато простіше, ніж гріти, і, до речі, дуже мало залишається клею. Тому що, коли грієш, клей весь залишається на склі, а у разі, якщо ми його будемо зрізати, то скло залишається майже чистим. Потім, коли ми будемо підготовлювати до тонування, не треба буде дуже довго ті всі плямки прибирати від клею. Тому що, якщо потрапить клей під нове тонування, то буде видно його і будуть такі плямки вже на склі, а нам цього не потрібно. Воїни добра, воїни світла, через запарай, вже зоря розсвітла. От подобається мені, як зараз все виглядає, коли все це зеленіє. Навіть настрій є щось робити і більше щось робити. Тому що коли все сіре, коли немає погоди нормальної, дощі йдуть, ну взагалі. Навіть з ліжка вставати, то вже якась каторга. Особливо, ще йти кудись, виходити на вулицю, то зовсім. Коротше, що ми зробили? Ми придбали плівку, тому що передок ми вчора затонували, а на задню частину у нас не вистачило. Ну, на одне скло не вистачило. Тому що це китайська плівка, партії можуть бути різні, і колір може відрізнятися або відтінок. Тому я передок закатав в п'ятнашку, зараз взяв прям п'ятірку, а може і троєчку, ну вона дуже темна. І будемо задню частину автомобіля катати вже у п'ятірку, щоб воно було темніше. Ну, зазвичай так і роблять, тому що спереді водій, щоб йому було краще видно, а ззаді вже для пасажирів там без різниці. Але коли плівка буде свіжа, то вже буде набагато краще. Ми їдемо ще на пошту, забираємо наші лакофарбові матеріали для того, щоб пофарбувати карти. Їдемо, фарбуємо карти, дотонуємо нашу всю машину. Ну і залишиться тільки дочекатись, коли прийде нове крило, щоб їх одразу два підготувати, задути, встановити, зібрати на машину і от щоб був отакий от результат. А зараз розпаковка. Тонувальна плівка, я вже не буду показувати, як вона виглядає, а ось це дещо цікавеньке. Тут я замовляв фарбу для пластику, ще круги, до речі, ось ще пахучки нам поклали, ось такі. Американського виробництва, американської фірми Wonder Wafers, і вони дуже стійкі. Коштують 30 гривень за штуку і дуже багато ароматів у наявності. Я навіть сам ще не оприділився, які мені подобаються, тому потрішечки замовляю кожного разу. Ось, наприклад, зараз у мене у машинці лежить ось така ось крем-ваніль, і вона вже десь 3 тижні у мене, і майже запах пропав. Хоча, може, я і звик, але запах дуже стійкий, 2 тижні 100% буде триматися. І ще їх можна використовувати не тільки в автомобілі, а де завгодно. Можна в багажник покласти, а можна і дома у шафі або у ванній кімнаті, де вам потрібно, щоб у вас був приємний запах. Тому посилання на пахучки і, в принципі, на все, що я ось тут замовив. Зараз побачимо, що у нас тут є. Не дуже багато, сіра фарба по пластику і ґрунт у нас. І ще замовив трохи розхідних матеріалів, тому що для того, щоб підготувати автомобіль до фарбування, розхідні матеріали, то їх небагато треба, але коли ти постійно щось робиш, то треба, щоб вони були завжди в наявності, щоб не перебувати процес. Тому посилання на магазин Tandem Shop я залишу в описі під цим відео, а також буде знижка по промокоду «Наш гараж» 10%. Можете замовити все, що завгодно, весь асортимент зі знижкою 10% у цьому магазині. У тому числі і ось такі пахучки. 30 гривень штучка. Класна пахучка.
Ну це просто неймовірний результат. Подивіться на новесенькі карти, як вони виглядають. Якщо б не було коцак, то взагалі вигляд як з магазину. Ще похимчистимо накладочки і буде взагалі супер. Тому у кого така проблема на Ланосі або на іншому автомобілі, що у вас повигорали карти, посилання на фарбу залишу в описі. Також буде знижка по промокоду «Наш гараж» в магазині «Тандем Шоп» на весь асортимент. Ну а на сьогодні ми будемо з вами завершувати, тому що сьогодні тільки виїхало в нас крило, воно приїде післязавтра, нам ще день підготувати, день пофарбувати і ще день треба, щоб «Ланос» той зібрати і тоді вже ми побачимо готовий результат. І все це буде вже в наступній серії. Малярка, фарбування і збирання готового виду, міні-проект «Ланос» такий у нас буде виходити. Тому дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, не забувайте донатити на ЗСУ, тому що завдяки їм ми маємо мирне небо, відносно мирне небо над головою. Дякую всім за перегляд, всім бувай!